Трагедія у Києві. Через сильний ураган на автівку впало дерево. У машині загинула 5-річна дитина, а жінка, що була за кермом, у важкому стані в лікарні. Дерево буквально розтрощило авто, причому машина була не припаркована, а їхала вулицею. За інформацією київських рятувальників, сильні пориви вітру на Подолі повалили бетонний стовп та три великі дерева, гілля яких впали на авто.